Станом на сьогодні, відповідно до рішення ТЕБ та ЕНС, у Виноградівській територіальній громаді всі освітні заклади перебувають на карантині. За інформацією Виноградівського лабораторного центру, у Виноградівській громаді подолано епідпоріг, тобто у нас надзвичайно високий рівень захворюваності, і тому завтра знову збереться комісія Виноградівської територіальної громади ТЕБ та ЕНС і будуть прийматися відповідні рішення. Але, отримавши інформацію, буде прийнято остаточне рішення, чи це буде карантин, чи це буде дистанційна форма навчання. У закладах загальної середньої освіти організацію освітнього процесу наразі забезпечено способом ущільнення. Можливо, і надалі буде продовжено карантин, можливо, буде дистанційна форма навчання. Заклади навчання у нас до цього готові, це показав і минулий навчальний рік, так що думаю, що все буде добре. Згідно статистичних даних, майже всі працівники освітніх закладів пройшли вакцинацію проти COVID-19. Невакцинованих осіб від роботи у встановленому порядку відсторонили. Наразі у громаді таких 12 осіб. З них 6 вчителів, 3 представників техперсоналу у садочках та 3 представників техперсоналу у школах. Краще працювати у офлайні, тому що це дає кращі показники, але завдяки тому, що наші вчителі, наші навчальні заклади вже мають досвід і дистанційного навчання, то думаю, що також це кардинально не вплине на освітній процес, це дистанційна форма навчання. Вже завтра відбудеться наступне засідання ТЕБ та ЕНС, на якому і вирішать подальшу долю освітньої сфери у громаді. Буде проведено моніторинг. Якщо у нас кількість хворих вчителів дозволить нам проводити дистанційне навчання, то ми будемо на дистанційному навчанні. Якщо кількість хворих вчителів у нас виявиться критичною, то тоді ми надалі будемо продовжувати карантин. Зараз нам подають інформацію, ми побачимо, скільки дітей хворіє, скільки вчителів. Перейшли на карантин позашкільні установи, спортивні школи, загальноосвітні навчальні заклади. Динаміка захворюваності тут поки що зростає, тому людей закликають берегти своє здоров'я та не забувати про протиепідеміологічні заходи.